На початку повномасштабного вторгнення Росії покровчанам відмінили плату за послуги водоканалу. Але з жовтня за воду та стоки знову треба платити. І тим, хто з лічильником, і тим, хто без нього. З приладами обліку там все просто. Показання счетчика, лічильника і по показникам виставляємо рахунок за спожиту послугу. Якщо квартира, споживач не встановив прибор, засоби обліку, то застосовується норма. При цьому для споживачів без лічильників застосовується понижуючий коефіцієнт, який залежить від того, скільки днів була централізована подача води. Норма споживання – це 8 кубів на одну людину. Ну, якщо ми застосовуємо понижуючий коефіцієнт, то виставляємо для оплати десь приблизно куб. От 7 кубів за жовтень місяць у нас не нараховується. Тобто сім'я з трьох осіб мала б оплатити за жовтень 24 кубометри води, а після застосування понижуючого коефіцієнту вийде усього 3 куби. Завдяки цьому коефіцієнту на сьогодні ми зробили перерахунків на 7,5 мільйонів гривень. Не дорахували нашим мешканцям. Багатьох містян турбує питання, як бути, коли від централізованого водопостачання вони відмовились і користуються водою зі свердловини. І ось що пояснює чиновник. Коли люди пробурили свердловину, вони звертаються до підприємства «Водоканал», виходять наші контролери, здійснюють звіряння лічильників, фіксують цей факт, і людям не нараховується плата за спожите водопостачання. Але за водовідведення вони також пишуть зобов'язання, що вони будуть сплачувати. Стосовно мешканців, котрі евакуювались Покровської громади, аби не виникло непорозумінь з платіжками, їм необхідно повідомити підприємство про свою відсутність в місті. Якщо людина евакуювалась, вона зв'язується з нашим абонентським відділом, надає підтверджуючі документи, що вона перебуває в евакуації, і їй роблять перерахунок. Ця історія підкреплюється або там квартальними, довідкою квартальною, або старшою будинку. Найближчим часом покровчани отримають квитанції за жовтень та листопад. І Олександр Добровольський наголосив, необхідно оплачувати комунальні послуги, адже Покровський водоканал працює у багатьох напрямках, аби забезпечити людей водою. Бурять свердловини, шукають донорів для придбання та встановлення очисного обладнання, розвозять питну воду. І віддячити їм за все це можна своєчасним розрахунком.